Доброго дня, мене звати Вадим Мурований, це «Нові правила». Сьогодні говоримо про дуже важливу для нашого регіону, для нашої області і, напевно, для всієї нашої країни тему. Це розвиток або збереження, або розбудова подальша енергетичної галузі, уранодобувної галузі, в тому числі на території нашої області, як фактор економічної незалежності країни. Я дуже вдячний людям, які сьогодні знайшли час прийти до нас в гості. Це суперексперти, я би без перебільшення це скажу, тому що люди дуже багато років свого політичного, свого управлінського, менеджерського, свого свідомого, фахового життя присвятили саме цій темі. Тому я дуже радий бачити Микола Сухомлин. З 90-го по 2010-й рік 5 разів був головою обласної ради за 20 років. Дуже багато знає і про цю тему. Кандидат економічних наук, академік Академії економічних наук Інженерної академії. Дякую, Микола Олексійович, що ви знайшли час. Валерій Михайлович Кальченко, і народний депутат України, і голова Кіровоградської обласної державної адміністрації, і міністр України з питань надзвичайних ситуацій та справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Ну, теж дуже пов'язана річ. Людина, яка і в своєму політичному житті теж багато приділяла уваги цій справі. Дякую, Валерій Михайлович, що знайшли час. Дякую вам. Перш ніж ми почнемо, як завжди, результати опитування. Ми в нашому телеграм-каналі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, на наших платформах, в соцмережах запитали у людей наступне. Довго розмірковували, як правильно поставити це питання, щоб люди зрозуміли, щоб от вони якось через себе це все пропустили. Чи потрібні Кіровоградщині уранові шахти? Так, це енергетична незалежність. Саме з цього боку ви відповідали так. І відповіло так 65%. Ні, екологія та здоров'я важливіші. Саме так звучав другий варіант питання. І так вважають 35%. Ну, начебто більшість за те, щоб галузь жила, розвивалася, щоб шахти наші працювали. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цих результатів і яке ваше особисте ставлення? Микола Олексійович. Я в цілому підтримую результати соціологічного опитування і ті результати, які ми сьогодні. Тому що до цього нас зумовлює об'єктивна необхідність існування урановидобувної галузі на території Кіровоградської області. І спираючись на свій власний досвід і досвід кіровоградців по розробці уранових родовищ, я повинен сказати, що нам сама природа сприяла у цьому, щоб ми розвивали цю галузь. Чому? Тому що Кіровоградщина розташована на українському кристалічному масиві, у надрах якого є майже вся таблиця Менделєєва. І це не оминуло і нашої Кіровоградщини. І тому в надрах Кіровоградської області геологи 37-ї, 47-ї геологічних експедицій «Кіровгеологія» у кінці 50-х, на початку 60-х років знайшли цілий ряд уранових родовищ. Їх на сьогоднішній день 13 по території Кіровоградської області. І так ще нам судилося, що звернули на увагу на створення власної урановидобувної галузі і на території Кіровоградської області побудували 3 шахти. Інгульська, Смолінська і Новоконстантинівська. Це для нас велике підспор'я. Чому? Тому що разом із будівництвом уранових шахт розвивалися і продуктивні сили нашої Кіровоградської області. Я маю на увазі і технічне оснащення, і ріст кваліфікаційного персоналу. І тому на сьогоднішній день ми маємо потужну урановидобувну галузь, яка забезпечувала 65-70% потреби наших ядерних реакторів у паливі, у ядерному, а 30-35% ми отримували до 2010 року за рахунок того, що в свій час із території Кіровоградської області ми вивезли ядерні боєголовки до Росії, і Росія з нами розраховувалася тепловиділяючими зборками, це ТВЕЛи називаються, які поставляли в рахунок поставленого ядерних боєголовок. Такий ядерний бартер. Ядерний бартер, так. Да. От такий і все.
Коли почалася Велика Вітчизняна війна, на превеликий жаль, ми скоротили видобуток уранової. І серйозно на нас вплинуло і ядерний вибух на Чорнобильській атомній електростанції в 1986 році. І тоді була по всьому світі така тенденція закривати уранові шахти, як вони екологічно небезпечні. І цей відгук, мабуть, до сих пір відгукується, тому що не випадково 35% віддають перевагу населення, що треба забезпечити екологічну безпеку. Але навіть в умовах, коли ми відреагували також на Чорнобильську катастрофу, в результаті чого ми закрили Великосеверинівську уранову шахту на околиці Кіровограда. Ми зменшили видобуток уранової руди на наших рудниках, але пройшло майже 2 роки. І через 2 роки поступає команда від Кабінету міністрів, треба підняти видобуток уранової сировини до Чорнобильської, до рівня Чорнобиля. І ми тоді почали більш інтенсивно займатися і Новоконстантиновської шахти, і технічно переоснащувати наші. Дякую. Ну, ми повернемося до цього. Валерій Михайлович, будь ласка, прокоментуйте. 65-35, це, ну, на вашу думку, це об'єктивна оцінка? Чому така? Мені здається, 65 повинно бути більше. Сьогодні у нас на Україні є, на мій погляд, 3 небезпеки. Зрозуміло, що це наша національна незалежність, і треба відстоювати, і кордони наші, зрозуміло, і ми це робимо. І тут робимо абсолютний пріоритет, це зрозуміло. Але є ще й енергетична незалежність. Я не можу собі уявити, що буде з Україною, коли потухнуть всі атомні електростанції, які сьогодні, ви знаєте, дають електроенергії більше, ніж 52%. Це катастрофа, це незрозуміло, яке буде у нас життя. І тому абсолютно правильне було рішення, зроблене в кінці 21-го року, коли вже, ну, відчували, що війна буде. І прийняли рішення указом президента про те, що треба розвивати атомно-промисловий комплекс. Не ядерно, а атомно-промисловий комплекс. І був виданий указ президента. Абсолютно правильний. Я на нього спираюся. Головна ідея цього указу була така. Наростити обсяги виробництва уранового оксидного концентрату до того рівня, щоб всі 15 блоків можна було забезпечити нашим своїм вітчизняним ядерним паливом. Скільки це треба? Порахували. Це треба 2400 тонн в рік. В самі кращі роки, останні, які йдуть, ми виробляли у 2018 році біля 1000 тонн. То треба було в 2.5 рази підвищити, так? Да? Мета цього указу було піднятися до 2400 тонн в рік. Що вийшло? Почалася війна, і в 22-му році ще був дуже невдалий керівник у нас до Схід ГЗК, такий пан Шовгеля, який взагалі зупинив виробництво урану. І ми упали в 2022 році по відношенню до 2018 року. Ми впали в 8 разів. Ми зробили концентрату всього-навсього 120 тонн. 120 тонн при потребі 2400 і при досягнутому рівні у 18-му році по 3 шахтам до 1000 тонн на рік. Так от, замість того, щоб сьогодні виконувати указ президента, де чітко записано уряду, що треба зробити, написали: розробіть концепцію і створіть 2 цільові програми. Одна цільова програма розвитку атомно-промислового комплексу і друга цільова екологічна програма по закриттю уранових об'єктів. Малося на увазі в першу чергу шахта в Смоліно. Записаний і термін був. Указ прийнятий 21 грудня 2021 року. Написано, що це треба було зробити на протязі 6 місяців. Оскільки років пройшло, до цього часу ці програми не затверджені. Вони розроблені, створені робочі групи,
В цю робочу групу входив і я, і Конопков. Ми їздили, показували. Я особисто писав ці програми, що треба зробити по кожній шахті, але ці програми до цього часу не затверджені. Я взагалі не розумію прем'єр-міністра, коли він не може зрозуміти і вибрати чию сторону, чи міністра фінансів, чи міністра енергетики. Скажіть, будь ласка, ну ви ж самі кажете, це сталося за 2 місяці до війни, да, указ, да. Потім сталася війна. Давайте просто, от як з вами, як з людьми державницькими, обговоримо. Значить, ми не маємо в цьому випадку з атомною енергетикою, ми не маємо розуміти, що війна – це форс-мажор, і навпаки, не відміняти рух в цей бік, особливо після того, як страждала наша енергетична інфраструктура, а навпаки, це ставити в пріоритет. Чи правильно я розумію? Абсолютно правильно, я підкреслю, що послідуючі рішення уряду були зроблені саме уже під час війни. Останнє рішення було прийнято, розпорядження, про те, що треба швидко розробити державну цільову програму розвитку атомно-промислового комплексу, було прийнято коли? 6 січня цього року. 23-го вже. 23-го року. Угу. Тобто війна вже йшла. Все одно про це думають, що щось роблять. Мінфін розумів, що треба гроші на оборону. Кабінет міністрів розумів. Рішення поприймали, а його ніхто не виконує. От так це ж є оборона. Мінфін тягне в одну сторону, Міненерго не знає, куди тягне. Тобто сьогодні те, що не виконується рішення Ради національної безпеки і оборони, і те, що не виконується сьогодні рішення, власні рішення Кабінету міністрів, сьогодні є дві персональні людини, які за це відповідають. Міністр фінансів і міністр енергетики. Микола Олексійович, що би мала зробити для вирішення питань обласна влада? Чи вона взагалі має зараз на це можливість, повноваження, право щось сказати в Київ? Ну, можливості і місцевих органів влади, і владних структур надзвичайно великі. Треба просто враховувати попередній досвід розвитку урановидобувної галузі на території Кіровоградщини. Ну, наприклад, коли разом із будівництвом шахт ми розвивали і соціальну, і промислову інфраструктуру. На наших очах створив мікрорайон Шкільний, мікрорайон Янатомпа, вулиця Халтуріна, побудоване селище Смоліно. Ну, ціле Смоліно, так? Малий Виїзький мікрорайон і так далі. Казалося б, форс-мажорні обставини в нашій державі в 1986 році, коли рвонув Чорнобиль. І ми теж в той час готували. Що ми в той час? Ми на Інгульській шахті запроєктували і почали будівництво 2 заводи. Один завод по випуску електродвигунів малої потужності, і другий завод – це склотарний завод по випуску склотари для цього. Ми було десь на 43%, а тоді від нього через 2 роки відказалися. Ми почали проєктувати і піднімати питання про будівництво заводу з фабрикації ядерного палива у Смоліно, цегельний завод, швейну фабрику там і так далі. Все це проєктувалося. Чому? Тому що, як сказав Валерій Михайлович, це наша енергетична безпека, раз. І друге, нам треба було розвивати і нашу оборонні галузі промисловості. І як ніхто інший, така можливість. На превеликий жаль, я не бачу на сьогоднішній день, що той економічний потенціал, який є у нас на Кіровоградщині, використовується в повній мірі для створення оборонних галузей промисловості. Давайте згадаємо, у нас був завод АРЗ. Ми 720 електриків зібрали по всьому місту, щоб забезпечувати тоді космічну галузь. У нас заводи підйомно-транспортного оборудовання, завод чистих металів, який працював на оборону, завод твердих сплавів, бронебойні наконечники випускав і бронежилети. Та. Де ми зараз це не ділося? Видаємо військового? Де? Нічого ми то не видаємо. От в цьому. А треба займатися і цими галузями промисловості. Ну, зрозуміло, ви паралель проводите між тими часами, коли це теж було складно, так. Мало спротив не тільки там
суспільства, напевно, хоча який там спротив у радянського суспільства міг бути у 86-му році, так? Але спротив світової спільноти. А зараз те ж саме, ми ж теж говоримо про незалежність, про розбудову військово-промислового комплексу, всі тільки про це і говорять. І про енергетичну незалежність. І кажуть, раз, два, три, чотири, п'ять, ми включимо, будемо брати енергію, електричну енергію в Європі, ось ми знайшли там можливості. Ми говоримо, там, які у нас проблеми зараз з тою, що знаходиться в окупації Запорізькою атомною електростанцією. І на днях була атака зовсім поряд з Хмельницькою атомною електростанцією. Я розумію, що це Москва дає нам такі натяки. А ось буде вам. Що мали би, Валерій Михайлович, що мали би зробити? От так, зараз Валерій Кальченко от у мене на це вирішує питання. Що ви робили? Давно винесена своя думка. От що треба зробити, щоб у нас атомно-промисловий комплекс розвивався? Роль обласної державної адміністрації. На жаль, вона обмежена. Я розумію. Ну, це об'єктивна причина. Не буде сьогодні голова військової адміністрації відкрито критикувати прем'єр-міністра, тому що йому з ним треба працювати по іншим напрямкам. Я це розумію. І тому в цій ситуації і при Шульгі, і при Дрозду я їм запропонував. Давайте ми, обласна рада, яка більш незалежна, сьогодні від центральних органів, візьмемо на себе цей пріоритет. І ми взяли. І практично всі програми писалися в обласній раді. І це повинно бути. І коли в Жовтих Водах зібралася робоча група, я їм сказав, що для того, щоб нам розвивати, ну, там два етапи треба, досягти минулого рівня, а потім вже досягти це 1000 тонн, а потім досягти вже 2400. Для того, щоб нам досягти, у нас повинна бути одна команда. І в цій команді повинен бути першим міністр енергетики, голова обласної військової адміністрації, голова обласної ради повинен бути. Ну, ясно, що схід язика, нікуди ж не дінеться. І депутатський корпус. От давайте зробимо отакий потужний тандем і будемо працювати. Ми ці матеріали напрацювали. Ви подивіться. Обласна рада була ініціатором, щоб було з цього питання дві сесії. Пам'ятаєте, перше звернення було 6 липня цього року, а потім, коли нічого з нього не хочуть вирішувати, ми провели 6 жовтня ще. Оці. Тобто ми на себе цей обов'язок взяли. Я вам щиро скажу, сьогодні є повне розуміння між керівництвом СхідГЗК, обласною радою і профспілками «Схід ГЗК». От немає розуміння тільки у нас з міністром енергетики, ну і зрозуміло по специфіки, і з міністром фінансів, який не тільки не допомагає вирішувати, він, в принципі, заблокував багато рішень, які є. Тому от я відповідаю на ваші питання. Закликати обласну державну адміністрацію, давай рвіть льняшку і нападай на прем'єр-міністра, я не буду. Ну, це неможливо в цій ситуації. І не треба вона. А от обласна рада це може робити. Профспілки це роблять вони. І я можу вам показати от і останнє звернення, які профспілки «Схід ГЗК», вони прямо пишуть, що пан міністр фінансів і пан міністр Лущенко не розуміють державної політики по енергобезпеці України. Він прямо пише. Я його в цьому підтримую. Я повинен сказати, що міністерство приводить інколи вагомі аргументи, на мій погляд, чому вони цією проблемою займаються недостатньо. Це перш за все, що на світовому ринку ціни на урановий концентрат у два рази нижчі, чим у нас собі вартість урану, видобутку урану. Це довгі роки це було. Це було, і, Микола, да, було. І міністр тоді прямо, на чорта мені ваш кіровоградський уран, коли я за таку суму грошей можу купити в два рази більше тепловиділяючих зборок для ядерних реакторів. Це було так. Було. Що ми повинні були сказати цій період? А хіба ми не пережили подібну ситуацію у 80-ті роки після Чорнобильської катастрофи, коли ми позакривали уранові шахти, і ціна на урановий концентрат піднялася до 360-380 доларів за кілограм? І в нас
півтора-два роки тому назад ціна на урановий концентрат за кордоном, ну, була 85, 90, максимум 110 доларів. У нас собівартість майже 130, а Китай і Казахстан продавали уран за 75 доларів за кілограм. Це економічний суточинник. Пройшло ось на всього півтора року. На сьогоднішній день ціна вже на уран, спотові ціни на світовому ринку складають 180-190 доларів за кілограм. Уже при такій ціні у нас буде рентабельно навіть Смоліно. Я вже не говорю за Новоконстантинівку і за Інгульську шахту. От, панове, ви ж державницькі люди. От скажіть мені, будь ласка, я розумію економічний чинник. От ви ж самі кажете, тут воно отак от коливається і так завжди буде. Тому що зниження цін на цей же знову ж таки урановий концентрат був пов'язаний з черговим виходом з моди атомної енергетики після аварії на Фукусімі. Весь світ знову здригнувся, та ну її цю атомну енергетику, давайте вітряки будувати, давайте сонячні будувати і так далі. Потім це за умови того, що газ російський йде всюди, як тільки хоче. Зараз зрозуміло, що ще один чинник включився. І тепер ми, ну, весь світ шукає в тому числі шляхи, як позбавитися яких залежностей. Атомні електростанції є в майже в усіх країнах, у всій Європі є. Вони всюди, всюди атомна енергетика найдешевша, так? Якщо я не помиляюся, ось мені редакторка написала, в Україні кіловат електрики коштує 1 копійку за атомну енергію і 4 гривні за екологічну, якісну і зелену, яка дуже стала модною і так далі, бо вона потребує великих вкладень, а відбивається і на кордон рентабельності виходить не так скоро. Оця державницька позиція, ну добре, будуть коливатися ціни, але те, що воно добувається у нас, для наших же електростанцій, це ж не те, що ми там в якісь інші країни його будуємо, ну, вірніше, продаємо. Це для нашого внутрішнього споживання. І чи не має бути в тому числі плюсом, який переб'є оці цифри економічні, копійки або долари, це робочі місця, підприємства, які не тільки основне підприємство, а як ви порозказували, скільки поряд було плюсів і таке, і таке, і таке, це ті підприємства і ті там якісь побічні речі, які підтримують і цілі агломерації складають. Ну от Смоліно. От закрилася шахта, не працює, у нас наші журналісти з'їздили, зробили репортаж. Ну помре ще одне селище. От Чи не варто з точки зору, я от ще раз кажу, чисто державницького підходу людей, які мають думати не про сьогодні, а мають думати про завтра і післязавтра. Чи не має воно перебити ось це? Скажіть, ви правильно підмітили, да? От я вам приведу таку арифметику, дуже просту. Я вам назвав дві цифри. Ми 1000 тонн вже досягали в 18-му році. Мета концепції і указу президента 2400. Візьміть 1000 тонн, те, що ми в 18-му році добували, це 1 мільйон кілограм, умножте на 200 доларів, ви отримуєте валової продукції в 200 мільйонів доларів. Помножте ще на 40 за 1 долар, ви отримуєте додаткової продукції на 8 мільярдів гривень. От і все. Це абсолютно, я не розумію, чого Мінфін не розуміє цього. До тебе йдуть готові гроші. Ви знаєте, що Камако підписали, ми весь уран будемо віддавати їм. В Канаду будемо віддавати. А оце я і все це ми віддаємо їм за валюту. Тобто ми можемо на першому етапі, а перший етап досягнути, там треба дрібниці зробити. Дати державну підтримку, дати кредити, розблокувати законодавство і все. І вони підуть і будуть, і на цю 1000 тонн вийдуть дуже, дуже швидко. І ми будемо отримувати по 200 мільйонів доларів щорічно. А якщо почнемо ще і розвиватися до того завдання, яке поставив президент, до 2400 тонн, то помножте це ще на 2,4 рази. Тому оце збільшення виробництва – це не тільки енергетична незалежність, це і в певному мірі і стабільність економічна. Ну, особливо для нашої області. А міністр фінансів повинен був би це розуміти.
Ми в результаті роботи урановидобувної галузі, на превеликий жаль, за ці роки ми накопичилися і цілий ряд проблем. Ну, по крайній мірі, Смолінська шахта майже вироблена повністю запаси, і постало питання про її закриття. І ми над цим повинні думати, тому що в Україні немає досвіду закриття урановидобувних підприємств. Ми перші йдемо по цьому шляху. Друге, нам треба підвищити ефективність роботи нашої Інгульської шахти, щоб зменшити собівартість продукції. І третє, ми маємо потужне родовище Новоконстантинівського родовища, і там запасів урану хватить десь на 100-120 років. І в цій ситуації нам треба Новоконстантинівську потужність Новоконстантинівської шахти довести до 1,5 мільйона або 2 700 000 тонн уранова у рік і так далі. От такі три завдання стоять перед цими. І я міг би в подальшому навести, в чому я бачу резерви підняття ефективності урановидобувної галузі. Зрозуміло, в чому має бути інтерес держави, має бути інтерес влади, має бути інтерес кожного громадянина. Є ще перестороги і побоювання у людей, які пов'язані зі здоров'ям, з екологічною складовою. Про це поговоримо далі. А зараз, щоб ви подивилися, наші журналісти сходили на вулицю і попитали людей, як вони ставляться до цього питання. Чи потрібні Кіровоградщині уранові шахти? Звичайно, воно ж піднімає економіку нашої області, так що це, звичайно, потрібно. Вони вредно, але, мабуть, ж потрібні, бо, бачите, якась із них же ж польза є. Треба ж якось людям робота. І ми вже привикли в цьому рані. Слава Богу, живі, здорові. Ну, мабуть. Потрібні, напевно. Це не моя справа, я не впевнений. Я думаю, є фахівці, які знають на це питання відповідь. Я там працював, да, 5 років, і дивіться, я живий. Я вважаю потрібним для розвитку економіки країни. Навіть при тих побоюваннях, які, от, я ж пам'ятаю, останнім часом, і всі, хто народився, виріс на Кіровоградщині, сюди навіть переїжджають, коли переїжджають люди жити, вони перш за все питають, а що тут у вас з радіацією? А що тут, немає, мені здається, жодної області в цій країні, де до прогнозу погоди додається радіаційний фон щодня. Розумієте? І от ми звикли до цього. Начебто воно є. Люди, як показує опитування... І 10 років показують, 14 років. Нормально. 10 років підряд. Як по-вашому, чи є, я ж розумію, якщо влада захоче щось продовжити зробити, вони скажуть, гей, це економічна, енергетична незалежність, це треба робити. Якщо захочуть закрити або зробити щось не так, вони будуть прикриватися і скажуть, слухайте, так, необхідно, але ж ми маємо дбати про здоров'я людей, ми маємо дбати про нашу екологію і так далі. Як ви думаєте, є такий чинник, когось взагалі турбує це чи ні? От за скільки років, скільки ви займаєтеся цією проблемою, це було якимось мінусом в розвитку галузі чи ні? Ну, в історичному аспекті, то ми пережили декілька хвиль оцього екологічного потрясіння і підняття проблеми урановидобувної галузі, пов'язану із здоров'ям населення. Наприклад, після Чорнобильської катастрофи постало питання про відселення 5 24-квартирних будинків, розташованих на селищі Кізільгур. І тоді піднялася в засобах масової інформації така тема, що треба оттуда людей відселити, тому що там надзвичайно високий рівень радіації і так далі. І ми, не посилаючись на наукові дослідження і так далі, клюнули на ці вимоги людей. Тому що на площаді Кірова збиралися тоді до 3 000 людей, стучали там і так далі, давай оцеляй і так далі. І ми через Міністерство середнього машинобудування відселили тоді ці 240 квартир. Але тоді ми надали не 240 квартир, а 485.
Чому? Тому що коли живе сім'я, там дід з бабою, батько, мати, діти, вони жили у двокімнатній квартирі, а коли починаєш їх то туди виселять, а ми не можемо в одній кімнаті там жити і так далі. Давайте нам три квартири там і так далі. То і ці страхи для шахтарів навіть стали покращенням їх життя. І ми до 1993 року повністю цю проблему виселили. Але колишній директор Інгульської шахти Нова каже, я вам покажу, що в цих домах можна жити. І він по своїм ордерам заселив частину людей, і на сьогоднішній день там люди проживають. Не без проблем, але проживають. Тобто ця хвиля. Друге, у нас, по прикладу міста Жовті Води, і Жовті Води добилися постанови Кабінету міністрів, які прийняли рішення виплачувати жовтоводцям так називаємої гробової... За вредність. Хто проживає на селищі. І ми, давайте ми піднімемо і на тодішній час місто Кіровоград, давайте включимо до цього. Але коли б ми почали обстежувати, у нас не було таких показників, які могли б дати прийняти постанову Кабінету міністрів. Чому в Жовті Води це? Тому що Жовті Води будувалися кінець 40-х, початок 50-х років, вони використовували так називаємо пусту породу, а там оказалося з часом, що має вона вміст урану, і вони фанили і фундаменти, і перші поверхи, і дороги асфальтні, і так далі. А в Кіровограді було тільки дві вулиці, які використовували такий матеріал. Ми їх убрали і поміняли його. І по суті справи, зараз в місті Кіровограді не було. Друге. В Жовтих Водах тоді не захищали від парів градона, які проникали з подземних вироботок на поверхню цього міста. Ми в Кіровограді для того, щоб зменшити тріщиноватость і не попадало по тріщинам радон у перші поверхи, в підвали, балки в районі Дальньовостічного там і так далі, ми перейшли на нові схеми взривання, вибухів під землею і розсередили капсулі-детонатори на 23-25 мілісекунд. Тобто взрив не проходив мгновенно, а був розсереджений. В результаті цього хвиля вибухова зменшувалася, тріщиноватись зменшувалася. І останнє, ми розробляли наші родовища в Інгульській, в інгульських шахтах з закладкою вироботаного простору. Тобто ми забрали уранову руду, а вмісто уранової руди туди помістили шлак, пісок, глину там і так далі, для того, щоб і поверхню зберегти, і друге захистити від парів радона наше населення. Тобто не було в нас населення. І на кінець останнє, ви пам'ятаєте, ще декілька років тому назад, Константин Володимирович Яринич, він піднімав в засобах масової інформації серед населення питання про створення такої державницької ІТ-програми. Але для цього треба було підключити науку. Наприклад, інститут імені Марзєєва в Києві. Дніпропетровці підключали свій медичний університет і так далі. Ми, на превеликий жаль, інститут Марзєєва запросив надзвичайно велику суму, і ми не могли в бюджеті знайти, щоб робити. Але можна було звернутися до компаній міжнародних, і вони б допомогли, вони так, як і шведи, дорожчі, і так далі. Можливо. Да. Я пам'ятаю не тільки це, я пам'ятаю, що і програму «Стопродон», яка там в 11-му році, в 12-му році, воно ж хвилями, от ми ж з вами говоримо, да? І економіка хвилями, і увага влади до цієї проблеми, і навіть підйом оцих екологічних і проблем зі здоров'ям, вони теж пов'язані з якимось затуханням, в тому числі політичних якихось у нас процесів. Чи я неправильно розумію? Абсолютно правильно, так. Я хочу підкреслити, що всі наші шахти видобувають уранову руду підземним способом. Це не Казахстан, де відкриті такі. Ну, тому воно там і дешеве. Це не Вінниця, де теж там такі котловани. Якщо хтось хоче подивитися, що таке відкритим способом, хай поїде в Кривий Ріг і подивиться, як там на глибині 400-500 метрів добувають залізну руду. От там буде видно, що це таке. Ото екологічна катастрофа, на мій погляд. У нас діє вже давно-давно, десятки років, закон про зовнішнє опромінення. Якщо десь знаходиться територія, де опромінення більше, ніж 1 мілізіверт,
там уже йде доплата. Ми шукали тут, і я шукав. Навіть на нашій Щербаківській балці, де скиди йдуть. Хвостосховища. І там дивилися, і там не знайшли. У нас нема такої зони, де перевищувала ця норма. Тобто у нас законодавство цей захист вже є, абсолютно. І те, що у нас сьогодні видобуток підземний, це, будемо казати так, технологічний захист вже є. І коли розробили ТЕО на закриття Смолінської шахти, що вони записали там? Вони записали, традиційний набір робіт, які треба зробити. І написали, що розібрати треба тільки невелику ділянку. Там, де є, оце у нас, де підйомник стоїть, де на гора, і де руда лежить. За балансові запаси. Оце там трішечки підвищена радіація, і там дійсно треба розібрати ці споруди, зробити дезактивацію і так далі. Але це невеличкий кусочок землі, невеличкий. І то сьогодні там критичної радіації немає. Немає. То це все міф. Який імідж? Що стосується радона, да, це Ларін проводив нормальну таку політичну акцію вместе зі своїм напарником, щоб можна було показати, що вони щось для людей роблять. Там треба було зробити тільки одне – в школах поставити вентилятори і все. Ну так закінчилося тим, щоб ставили і вентилятори, і вентиляцію пробивали, і ці давали, щось робилося. Яриніч теж, коли піднімав це все, я пам'ятаю роздачу йодованої води і так далі, і так далі, і так далі. От дивіться. Да, є якесь оцей радон, його неможливо побачити, відчути, зрозуміти, де воно буде чи не буде, теж ніхто не може довести. Але ми розуміємо, що це не пов'язано абсолютно з видобутком, правильно? Що ми будемо видобувати уран, що не будемо. Радон буде проникати десь невидимий, і ми не в змозі на це, це не пов'язані речі, правильно? Ви абсолютно праві. В місті Долинське, ви знаєте, вона весь час пила воду звідкіля, від Гокору брали. А після цього ми зробили, я там був депутатом, ми зробили водозабір і знайшли воду, якої достатньо сьогодні для всього міста Долинського. І навіть сьогодні Гокор вже бере воду у міської... З місцевих свердловин. І коли ми подивилися, там теж вода з радоном. От санстанцію віддали, вода з радоном. Що треба зробити? Треба зробити вентиляцію. Поставили невеличкі вентиляції і цей радон прибрали. Тобто це до того, що ви правильно сказали. Оце радон, він не залежить сьогодні від видобутку урану. Ну, щоб люди не пов'язували ці речі. Не добувають. А радон є, і в своїх місцях. Вадим, в чому секрет? Справа в тому, що кожна тона граніта, який знаходиться на українському кристалічному масиві, я на початку сказав, що Кіровоградщина знаходиться на українському кристалічному масиві, кожна тона граніта, що знаходиться під Кіровоградською областю, має вміст 4 грама урана і 12 грам торія. Це рідкоземельний теж радіоактивний елемент. І тоді, що б ми не робили, у нас фон радіоактивний, є це все. Тепер друге. Валерій Михайлович назвав, що в Кривоморогу кар'єри, яка там екологія. У нас теж були спроби видобувати уранову руду відкритим способом. І я повинен тут сказати добре слово в адрес нашої адміністрації, нашої обласної ради, коли в 80-х роках приїхав у Кіровоградську область міністр середнього машинобудування, ще тоді СРСР Славський Єфім Павлович, трижди герой соціалістичної було праці. Було таке середнє машинобудування? Середнє машинобудування, йому підпорядковувалась урановидобувна галузь. І ми поїхали тоді на Новоконстантинівку, і геологи почали розповідати, які запаси урана тут, і на якій глибині вони, що можна видобувати відкритим способом. І Славський тоді, як ото Петро І по Санкт-Петербургу, так і Славський. От тут ми зробимо кар'єр, самий потужний в Європі, і будемо видобувати мільйони тонн уранової руди і все. Владимир Іванович Желіба... А тоді ви, Желіба, стали дибки і сказали, не буде тут кар'єру. І Желіба, що будемо робити у цій ситуації? Це півобласті було б... Звичайно. Я говорю, давайте
наших геоекологів, кажу, попитаємо, де, яка в нас тут ситуація. Нам тоді підсказали, а чого ви переживаєте? В 1897 році Докучаєв був такий вчений, і він посадив посадки оті у Маловисковському районі, в районі Новоконстантиновки, ото й Олексіївки. Оці реліктові, вони мають велике охоронне значення і так далі. А, от так. Ми підготували листа на ім'я Патона Бориса Євгеновича, президента Академії наук, обґрунтували, що тут екологічні посадки такі, і якщо там буде відкритий кар'єр по видобутку, ми нанесемо велику шкоду. І Патон став на наш захист, було прийнято рішення Академії наук, Національної академії наук, про заборону вести роботи відкритим способом, тільки підземним способом. І тоді ото народилася Новоконстантинівка. Це був красивий і розумний ход. Да. Який придумав Микола Олексійович із Володимир Іванович. Оце вони от тоді розказали, і через оці насадження зелені і так далі вдалося. Ну, я це зараз можу сприймати тільки як чудо в тій країні, в якій екологічних же активістів, наскільки я розумію, тоді ще не було. Катастрофа. Скажіть, от давайте ще, бо ми ж маємо з усіх боків на це все подивитися. Чи не перешкоджає серйозному ставленню до цієї нашої теми розмови, в тому числі влади, відсутність в Україні, і чому вона і досі є відсутність в Україні, повного циклу збагачення урану? Ну, щоб ми ж вимушені його добувати, відправляти кудись, раніше до Росії, зараз, як ви кажете, там в Канаду, щоб воно потім вернулося тим паливом, яке вже зарядять в реактори, правильно? От я б, ми з вами ще минулої зими побачилися, і його це виношував ідею цієї програми, скільки, бо Микола Олексійович сказав, слава Богу, знайшлись канадці, вони профінансують, будемо працювати. Бо він переживає за всю, будемо, от, скажіть, я пам'ятаю, як в тому ж 11-му, здається, році закладали там біля Смоліна площадку під ядерного палива. Площадку під, але воно так називалося, завод ядерного палива. Да. Було інше. Чи можливо це, чи взагалі потрібно це, чи це відволіче від наших? Ми коли видобули уранову руду, ми проводимо її первинне збагачення, відкидаємо частину пустої породи і руду урановидобувну ведемо на жовті води. А, на, на жовтих водах ми її подрібнюємо і методом флотації вилучаємо звідтіля окись, закись урана, обезвожуємо його і, і на цьому функція України була завершена. А після окисі закисі урана ми відправляли його в Росію. І з окисі закисі урана, уран-3О8, хімічна формула, в Росії робили гексафторид урана, уран-фтор-6. Це друга стадія. Ми не мали ні технології, ні патента на ні по переробці на гексафторид урана. Після гексафторида урана ми відправляли далі на наступні заводи, де робили з гексафторида урана уран-238 на термоядерних реакторах. Це друга стадія. І третя стадія, ми відправляли уран-238 город Глазгов Удмуртської ССР Російської Федерації, це третя стадія, і вилучали з нього уран-235. А тоді вже уран-235 ми пакували у таблетки уранові і таблетки із графіта. І оці таблетки уранові і таблетки графітові ми поміщали у такі трубки із цирконії. А цирконій видобувався теж у нас в районі Верхньодніпровська. І в Нижньодніпровське катали ми этот, цирконій і так далі. І ми ці трубки насищали. А тоді трубки поміщали в касети, і це були тепловиділяючі елементи твели. Це оцих, є паливо. Оцих чотирьох, це, що збиралися робити. Оце чотирьох стадій у нас не було. Збагачені таблетки
тільки вкладати в трубки все. А, да. А все одно середина циклу була б не була. Вся була в Росії тоді і так далі. І ми тоді ото, хоча б робити зборку оцих твелів безпосередньо. Ото. Називався завод з фабрикації ядерного палива або завод ядерного палива. Mm-hmm. Росіяни тоді внесли 51 мільйон доларів, щоб ето, але коли почалося загострення ситуації, вони відізвали назад. В засобах масової інформації повідомилося, що декілька днів тому назад відбулася конференція органів місцевого самоврядування, і Конопко, перший заступник, повідомив про те, що йдуть на співпраці Енергоатом із французькою фірмою Комако. І це являється поштовхом для розвитку урановидобувної галузі. Але нам тут треба слідкувати за нашими пропозиціями по їх впровадженню у життя. І я б назвав би декілька там пропозицій по Смолінській, по Інгульській шахті, по Новоконстантиновській шахті. По-перше, по Смолінській шахті нам треба вирішувати питання трудовлаштування тих людей, що залишаться без роботи. У нас є декілька варіантів. Один – це використати їх на Новоконстантиновській шахті. Значить, то там вже і... Частина працює, да. Частина вже на Інгульській шахті працює. І друге, ми не повинні скидати з рахунку розміщення на рядом із Смолінської шахти Полохівського родовища літію. За ним майбутнє. І там всього-навсього відстань там 8 кілометрів. Можна було б використати всі надшахтні споруди Смолінської шахти при розробці літієвого родовища Полохівського. І третє. На відстані 12 кілометрів знаходиться Апрелівське родовище урану. Воно теж перспективне. Можна було б його використати по розвитку урановидобувної галузі. Це що стосується Смоліно. А по Інгульській шахті нам перш за все треба робити технічне переоснащення, щоб підняти продуктивність праці наших гірників приблизно в 2,5-3 рази, тому що у нас техніка надзвичайно відстала в порівнянні із Швецією, з Австралією, з Канадою там, і так далі. І друге, нам треба залучати кабінет міністрів, міністерства. Рядом 2,7 кілометрів від Інгульської шахти знаходиться Клинцівське родовище золота, де знаходяться промислові запаси золота. І можна було б провести підземні виробітки 2,7 кілометра і почати розробку наших золоторудних родовищ в районі Клинцівки. Це підняття економічного потенціалу, і ми могли б створити свою власну золотодобувну галузь. Микола, дивіться, ви коли сказали таку знамениту фразу, я її пам'ятаю, знайшли сокирку під лавкою. Це ваші слова були такі. Я не буду казати, з якого приводу. Не треба нічого шукати нам. От є ось такий документ. От він називається «Предложення робочої групи комбінату для створення техніко-економічного обоснування отработки запасів западної зони центрального місторождення». Ви знаєте, що у нас центральне родовище складається з двох зон. Східне – це дальньовосточне кладбище, яке розробляється, там запаси дійсно вже невеличкі. І є західне. В західу лежить 51 мільйон тонн руди. В перекладі, причому зміст урану там досягає до 0,121. Майже такий, як на багатому родовищі у нас Новоконстантинівське. Це і робота на 50 років Інгульській шахті. І коли я при Конопко і при Бугаєві розказую їм це, то Бугаєв сказав: «Я цього погано знаю, але я гарантую, що я Інгульську шахту закривати не буду». Отак він сказав. Тому сьогодні у нас все є готове. І для західної зони пройшов ствол Р-4 глибиною 999 метрів. Все готово. Тільки бери, розробляй і так далі. Що стосується Ватутінського, ви розумієте, які треба капітальні вкладення, щоб побудувати нову шахту. Апрельський, тим більше, що там запаси, здається, там 7 мільйонів, невеликі. Не можна порівняти із західною зоною. У нас все готове є.
треба брати і розробляти його. І саме в цю цільову програму розвитку атомного промислового комплексу обласна рада і внесла пропозиції. І ми чітко написали із фахівцями Інгульської шахти, що треба зробити. І ствола МР-4, що з другими треба зробити і так далі. Тому треба робити все, щоб наша шахта, де є перспектива працювати ще мінімум 50 років, Інгульська, от, щоб вона продовжувала працювати. І така можливість є. Такі пропозиції ми письмові віддали Міненерго, але вони мовчать, ніхто нічого не каже. Ні да, ні ні, отака позиція. Ну, ви зрозуміли, які фахівці у нас сьогодні. Я стільки цікавого почув, незважаючи на те, що працюючи в засобах масової інформації, багато і вивчав цього окремо, і просто навколо нас дуже багато всього відбувалося, що пов'язано з урановими шахтами, ну, одніх тільки страйків шахтарів. Я не згадаю, скільки було. Я хотів би наприкінці програми побажати далекоглядності нашим державним діячам, щоб вони думали от і на обласному, і на державному рівні. Ще раз хочеться, щоб ми всі громадяни України розуміли, що наше керівництво думає не про сьогодні, не згадує про вчора, як колись було добре, а вони думають, що буде завтра, що буде післязавтра. Якщо вкладати гроші, то їх треба вкладати розумно і розуміти, що ти потім отримаєш. Тому що ми всі розуміємо, що навіть консервувати шахту, закриту Смолінську шахту, можливо, що це будуть 50-50 такі ж схожі будуть гроші, як і продовжувати щось видобувати або переносити кудись. Закриття такого ранного об'єкта може бути по трьом сценаріям іти. Ліквідація, консервація і перепрофілювання. Розроблена ТЕО. В ТЕО чітко визначено, що Смолінську шахту треба ліквідовувати під назву ліквідація. І під нею розроблено техніко-економічне обґрунтування. Що воно бачить там? 545 тисяч кубометрів пустот залишилось. Їх треба закривати. Треба робити дезактивацію. Треба робити рекультивацію. Треба передавати об'єкти і так далі, і так далі. Але ще головне, і там ваш добрий знайомий бореться, ми вдвох з ним боремося, там лежить ще 1 000 000 тонн урану. І вони руди, чистого вони металу, хочуть, да. А в переводі це 600 тонн металу. Да. От вони хочуть його кинути, ну який дурень сьогодні на шахті, де все, бери, тільки доставай, і все, да? Хоче його закрити, і кинути все, і залити водою, і 600 тонн металу оставити там на віки віков. І от всім привожу приклад. Я займаюся Чорнобильською станцією. Ми побудували там об'єкт, він називається СВЯП-2. Це сховище відпрацьованого ядерного палива. Навіщо воно? Воно для того, що ми достали всі твели, які залишилися на чорнобильських реакторах, поклали туди і достанемо їх через 100 років. Для майбутнього покоління, щоб не довбати землі, шукати уран, щоб можна було. А тут от легко. Міненерго каже, та подумаєш, 1 000 000 тонн руди сталося. Бог з ним. І отак легко кидає. Таких резервів дуже багато. І в цьому ТЕВО передбачено 1 мільярд 90 мільйонів на саме заходи по ліквідації шахти. Не консервація. Тому що консервація через якийсь період треба знову прийти і по нових все починати. Розумієте? Перепрофілірувати неможливо його. А людей Миколаївські всіх перевезли вже. І Смоліна вже 30 чоловік працює на Інгульській шахті, немножко працює на Новоконстантиновській. І сьогодні беруть все обладнання підземне із Смолінської шахти і тягнуть на Інгульську. У Німеччині закрили уранову шахту, туди внесли вже 3 мільярда доларів, і ще немає кінця закриття. От що значить закриття атомного об'єкта? Валерій Михайлович тільки що назвав цифру, там 1 мільярд. 100 мільйонів. Да. Для закриття Смолінської шахти. Я вам дуже дякую за цю розмову.
Я пам'ятаю, у мене є ще один свій рівно момент. Колись я був всередині в Інгульській шахті, спускався туди, здається, 586 метрів чи щось. І от розуміння того, що я знаходжусь в чомусь, маю дотичність до чогось супер унікального, що це не кожному. Щоб ми всі розуміли і знали, що у нас не просто область, не просто країна, а ми можемо щось таке, чого там не можуть інші. Щоб ми гордилися собою, своєю роботою, своїм регіоном, своєю країною. Я вам дуже дякую. Микола Сухомлин, Валерій Кальченко. Це були «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. Зустрінемося за тиждень. Якщо у вас є свій погляд на цю тему, будь ласка, чекаємо в коментарях.